Леся Нікітюк відпочиває з друзями у сонячному Єгипті. Левовуча не тільки розставляється на пляжі і смачно їсть, а й активно відвідує екскурсії. Друзі, 5:30 ранку, а це означає, що Леся не спить. Це Леся в Києві до 12:00 може спати, а в Єгипті треба їхати в Луксор на екскурсію. Телеведуча показала своїм підписникам найдовшу у світі річку Ніл, єгипетську пустелю і стародавні гробниці Єгипту. Та, вочевидь, гробниці не пристосовані для довгоногої зірки. Лесі на цій екскурсії було вкрай незручно. Гробниця 1,70 м. Екскурсія до стародавнього Єгипту Лесі Нікітюк дуже сподобалась. Офігенно! Хореограф Лад Яма вирушив з родиною до себе на батьківщину у Запоріжжя, щоб провести час із батьками і поїсти маминих смаколиків. Карп, пекінська капуста, салатик. Ліля, ну, а так... все тобі. Хореограф поділився з підписниками старими фотографіями себе маленького. А ще дістав старий баян, щоб розважити 5-річного сина Леона. Я вмію грати силою мислі. От смотри, рука, бачиш руку? Да. Смотри, я сейчас подумаю, и будет звук. А ще Влад Яма провів для своїх підписників невелику екскурсію рідним містом. Ось вам Дніпро ГС. До речі, хтось пливе. Є буксирчик. Там в нас хортиця. Ось так у сімейному колі хореограф проводить карантин. Тим часом Ірина Федишин на карантині часу не марнує. Співачка займається спортом, причому у досить незвичний спосіб. Знайшла для себе хорошу вправу, яка дуже гарно розтягує спинку. І окрім того, можна ефективно прокачати прес. Зараз будемо висіти вниз головою. Так, раз, зачепилися. І помаленьку опускаємося. Таким чином Ірина качає прес 2-3 рази на день. Стільки, наскільки вистачає сили. До спорту співачка залучає і своїх 2 синів. І, звісно, проводить час за улюбленою справою – грає на піаніно. А співачка Джамала, яка вже кілька місяців сидить на дієті і помітно схудла, вирушила перевіряти результат своїх зусиль до психолога. За результатами аналізів, за час дієти організм співачки помолодшав. Возраст, я поздравляю вам, 22 года. Мне 22. Ура! А ще дієтолог розповіла Джамалі, як не зірватися на солоденьке посеред дієти. Если, например, тянет вечером и ничего не могу с этим делать, тогда мы достаем орешки. Угу. И чай, мелиса, ромашка, мята. Угу. Також допомагає магній, а у першій половині дня можна з'їсти шматочок чорного шоколаду з вмістом 85% какао, розповіла дієтолог. Пожартував у своєму інстаграмі і Володимир Остапчук. Телеведучий продовжує пародіювати телеведучу Ольгу Фреймут і її поради з етикету. Ні-ні, склянка має бути під кутом не більше, ніж 45 градусів. Ось так. Та у Володимира Остапчука власна версія цього правила. Ні-ні-ні, треба, щоб в келиху було не менш ніж 45 градусів. А до кого з ведучих прислухатися, вирішувати вийти. Принц Гаррі виявився запитаним на ринку праці у США. Він влаштувався вже на другу роботу за один тиждень. Онук Єлизавети II вже працював керівником американського стартапу, а тепер буде ще й учасником комісії Аспінського інституту по боротьбі з дезінформацією. Тож і принци вміють гарувати на двох роботах, щоб забезпечити родину.